22 квітня в Ужгороді пройде фестиваль екстремальної музики «Кругфест». Вперше захід відбувся рівно рік тому і зібрав близько 150 шанувальників важкої музики. Цього року організатори традиційно запросили виключно українські імениті команди. Фестиваль відбудеться в одному з клубів Ужгорода і триватиме 7 годин. 6 квітня організатори зібрали прес-конференцію, на якій розповіли про цьогорічних учасників та складнощі, з якими їм довелося зіткнутися під час підготовки заходу. Хотілося б, користуючись нагодою, звернути увагу на таку проблему, яка в нас є в Ужгороді – це відсутність площ під афіші. Як би це дивно, може, не звучало для когось, але в наш час все ще актуальні друковані афіші, і вони приваблюють багатьох відвідувачів, тому що все ще є люди, які не користуються інтернетом, які не мають інтернету. Цього разу участь приймають у фестивалі гурт «Бауфорн». Це досить відомий український блек-метал гурт, який на початку цього року випустив свій альбом на досить відомому лейблі «Дракар Продакшн». Це є домівкою для таких гуртів, відомих як «Ветейн», «Диспел Омега», «Чудер» і так далі. Ветерани ужгородського дезметалу «Каструм». Досить відома одеська маткор-команда «Ніче». Там якби концепція гурту вони використовують для текстів вірші різних поетів. І минулого року вони досить сильно засвітилися в українському музичному просторі своїм другим релізом «Welcome to Poetry». Ужгородський гурт «Обрій» – «Death Metal», «Groove Metal». Молоді перспективні одесити «White Ward». У них якраз до кінця весни має вийти альбом на відомому французькому лейблі «Demerum Morty Productions». Також ужгородці «Інкома постметал» і західноукраїнський гурт збірний «Дрогобич Львів» «Октобус Крафт».